Друзі, вітаю, слава Збройним силам України. Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. В студії працює Богдан Амосов. Найближчу годину проведемо разом. Почнемо із ситуації на війні. За минулу добу Збройні сили України ліквідували 590 російських загарбників. Як повідомляє Генштаб, російські окупаційні війська продовжують зазнавати великих втрат. Всі медичні заклади на тимчасово окупованій території переповнені пораненими загарбниками. Внаслідок цього противник використовує цивільні навчальні заклади тимчасово захоплених територій у власних цілях. Так, в населеному пункті Високе Запорізької області спортивну залу місцевої школи окупанти облаштували під військовий шпиталь. Станом на 15 квітня там перебувало близько 100 окупантів з пораненнями різного ступеню важкості. Тим часом напередодні невідомий безпілотний літальний апарат атакував електропідстанцію в російському Білгороді. Місцеві пабліки публікували відео декількох пожеж, які виникли в місті та на його околицях. Роман Пономаренко, військовослужбовець, кандидат історичних наук, військовий історик, зараз на зв'язку зі студією Радіо НВ. Пане Романе, вітаємо, слава Україні! Героям слава! От вночі напередодні в Білгороді була бавовна, бачили ми ці всі кадри, дуже сильно горіло, горіла ТЕЦ. Разом із цим проєкт Deep State повідомляє про ураження автономного мобільного комплексу спостереження Муром-М на території Білгородської області. Можливо, це якось пов'язано. Що це за комплекс такий? Що відомо ось про те, що взагалі знаходиться в Білгородській області? Ну, мені прямо зараз складно сказати, що це за комплекс, бо ніколи з таким не стикався. От, але найшвидше, ну, в Білгородській області там дуже потужні росіян системи ППО стоять, які, в принципі, не впорюються з тим, що безпілотні літальні апарати, невідомі, так би мовити, регулярно пролітають, але, тим не менш, в них там напхано всього багато. От, і, можливо, це одна з тих установок, які мають слідкувати за станом в небі і, відповідно, якось там передавати якусь інформацію на для російських ППОшників. Разом з цим з прикордонних областей російських продовжується вестися обстріл наших прикордонних областей. Протягом минулого дня росіяни обстріляли Сумщину з мінометів та артилерії. Ми от не часто згадуємо, що насправді з Сумщини, з Чернігівщини, принаймні з прикордонної частини, війна ж нікуди не пішла, там постійно обстріли. Чому окупанти не можуть лишити спокою от ці регіони? Ну, на війні так завжди буває. Там, в принципі, немає таких, коли вже є війна на лінії зіткнення, ніколи немає таких затишку, де все було тихо і протягом тривалого часу. Тому зрозуміло, що в них там стоять війська, там у нас з нашого боку стоять війська, і періодично ті намагаються вести якісь активні дії. Сил переходити в рішучі наступи в них немає, як і намірів, в принципі, що нам пересікати там кордон, так і їм в них немає для того ресурсу. Ну, але, тим не менш, вони цілком можуть там імітувати якусь активність, що для свого начальства, що для свого заспокоєння, там, зробити цей обстріл, відзвітувати про нього, там, отримати якісь відзнаки. Так що на війні це, ну, постійно таке буває, до цього треба ставитися цілком спокійно. Ну і, відповідно, вживати заходів для безпеки прикордонних районів. Стосовно того, що відбувається безпосередньо на лінії фронту, ми бачимо, що Донеччина, як завжди, є такою найгарячішою лінією фронту саме там, саме в тій області. І, як завжди, в фокусі нашої уваги Мар'їнка, Авдіївка і Бахмут. Ми останнім часом бачимо, що йде перекидання сил із одного міста в інше місто. Спочатку повідомляли, що з Бахмута під Авдіївку вони перекинули сили, потім назад. А що відбувається? Що це у них там за такі ротації по гарячих точках? Ну, тут складається враження, що вони вирішили, російське командування вирішило різко змінити градус напруги під Авдіївкою, перекинути туди додаткові сили, зробити, так би мовити, останні зусилля і прорвати наш фронт і оточити Авдіївку.
І дійсно там десь 2-3 тижні тому Авдіївка от прямо потіснила Бахмут в інформаційних повідомленнях, бо там точились надзвичайно гарячі бої. Але прорвати наш фронт там не вдалося, досягти якихось вагомих успіхів під Авдіївкою їм не вдалося і досі не вдається. І відповідно вони зрозуміли, що змінити, так би мовити, ключову точку Східного фронту з Бахмуту на Авдіївку їм не вдасться, то почали знову повертатись до Бахмуту для того, щоб хоч нарешті десь досягти якогось успіху. Бо зараз там в Бахмуті тривають бої, росіяни там просуваються десь кожен день-два захоплюють, повідомляють про захоплення якихось там кварталів, якихось там будівель і так далі. Тобто там вони можуть щось відзвітувати про якісь успіхи, про якусь наступальну активність. Але це, наскільки я розумію, єдина ділянка на фронті, де вони ще можуть наступати. Хоч і по 20-30 метрів в день. Ми бачили по кількості їхніх атак, те, що вона зменшувалася, принаймні, з того, що Генштаб повідомляв, а західні розвідки, там британська розвідка, інститут вивчення війни, так, ось ці дві інстанції, які теж ЗМІ тримають у центрі уваги, казали те, що, в принципі, все йде до своєї кульмінації. А зараз ми навпаки бачимо, що за останній тиждень кількість атак зросла, от в тому числі на Донеччині, з боку ворога. А в чому причина? Чи розуміємо ми, що відбувається? От чому кількість атак посилилась? Я б не сказав, щоб вона і зменшувалась. Тобто там постійно атаки противника тривають на там є декілька ділянок, на які постійно точаться гарячі бої. А зараз найшвидша ситуація в тому, що росіяни готуються до нашого контрнаступу, який всі чекають. Найкраща підготовка до наступу – це завдавати якісь превентивні удари, це змушувати українське командування відтягувати резерви з ударних угруповань, там перекидати їх на фронт. І от, можливо, таким чином вони намагаються затримати наш наступ, затримати зосередження військ, ресурсів для нього, щоб ми готували на ударні угруповання, а підсилювали різноманітні ділянки на фронті. Приватна військова компанія «Вагнер», повідомляється, що вона може змушувати мобілізованих росіян підписувати з ними контракти. Про таке пишуть в Інституті вивчення війни. Ну, дійсно, насправді, доводилося бачити відео серед росіян про те, що у цій історії, що мобілізованих там мало не погрожують розстріляти, якщо вони от не стануть вагнерівцями, не підпишуть з ними контракти. А чому власне, що там у них таке відбувається? Зараз Пригожин, по-перше, шукає собі нові шляхи поповнення після того, як його відрізали від російських тюрем, і більше ув'язнених вербувати йому стало не можна. І я не думаю, що це пряма загальна тенденція на всю Росію, що мобілізованих в російську армію змушують підписувати контракти з Вагнером. Але найшвидше це ініціатива місцевих командирів, якихось там окремих частинах, з якими Пригожин особисто домовився. Наразі відомо, що йому вдалося набрати особового складу приблизно на 3 бригади. Це десь в районі 15 тисяч людей плюс-мінус. Тобто достатньо чимала кількість. Звісно, чимало з них потрапило туди примусово, без великого бажання. Але тим не менше, на папері він має достатньо потужну силу. Ми вже бачимо, що танки Т-55 російських загарбників з'явилися на лінії фронту. Вони, принаймні, росіяни фотографії виставляють, мовляв, вони там вже на запорізькому напрямку. І зазначається, що вони не є навіть ніяк не модернізовані, не підлатані, а от фактично майже такі, які були. Як вони тепер будуть використовувати ці танки? Що ці танки взагалі важать на полі бою, якщо їм 80 років? Абсолютно не дивно, що вони не модернізовані, бо росіяни зараз в тій ситуації, бо вони не готуються до танкових проривів, до якихось наступів. У них зараз завдання танка – це підтримувати піхоту. Він діє навіть не безпосередньо напередку, а там трошки подалі може діяти. І в цих умовах танк Т-55 цілком
буде конкурентно спроможний. Гармата в нього потужна, і він перебуває на тій відстані, де його напряму часто важко дістати. От. А танки сучасних моделей росіяни найшвидше зараз виводять в резерв для того, щоб сформувати собі танкові резерви на момент українського контрнаступу. Бо вони ж знають, розуміють, що підуть в наступ там леопарди, модернізовані Т-72, які ми там отримали від поляків. І для боротьби з ними вони якраз збирають танковий кулак сучасних моделей. Бо Т-55, зрозуміло, з леопардом чи там Т-72, це вже буде абсолютно неконкурентно спроможна машина. От. Тому в тих умовах цілком логічно, що вони взяли старі танки, які можна використовувати як рухомі вогньові точки для підтримки лінії фронту в умовах, що вони перебувають в обороні. Ну, тоді хочу вас в цьому контексті попросити прокоментувати ось таку цікаву інформацію від експертів Atlantic Council, те, що, власне, паради на 9 травня в Росії в деяких містах, а також у Криму окупованому, були скасовані саме через те, що їм не вистачає військової техніки. І, мовляв, влада не хоче це визнавати, російська. Їм дійсно в цьому плані от танків не вистачає? От як в цьому контексті можете прокоментувати от такі думки? Ну, я думаю, що не з цим пов'язано. Все ж таки 9 травня – це для них сакральна дата. І, в принципі, парад можна провести без військової техніки, навпаки, подати це вже в стилі, там, як діди в 45-му чи в 41-му ходили в паради без техніки, просто пішим маршами, і так само це повторити. От, паради зараз скасовуються здебільшого в прифронтових районах, в прикордонних областях, і, очевидно, чому, бо вони бояться якихось ударів з нашого боку по скупченню військ особового складу, як ти вони зосередять для цього параду. Так що це цілком, в принципі, логічно. Цими днями у Москві перебуває міністр оборони Китаю, причому візит його доволі таки довгий, тривалий, триденний чи навіть чотириденний. Чи розуміємо ми, що вони там будуть обговорювати і як ось цей візит стосується України? Ну, росіяни, очевидно, будуть просити про якусь військову допомогу, найшвидше матеріально-технічно. Тобто снаряди, якісь, може, гармати, артилерійські стволи, там ще якісь засоби, там безпілотники, радіостанції і все інше. Китайці будуть активно торгуватися, намагаючись урвати собі найбільшу вигоду, бо для них, ми розуміємо, що Росія для них там не ідейний союзник, там братський народ, а це просто ситуативний партнер, який вони використовують в своїх цілях. От, тому, можливо, навіть до чогось їм вдасться й домовитись, хоча сьогодні якраз зранку бачив інформацію, що досі немає підтверджень, щоб Китай якось там російську армію підтримував. Тобто за той рік з хвостиком війни, що вже триває. Ну і ми пам'ятаємо, що Washington Post писало якраз із посиланням на опубліковані секретні документи, злиті Сполучених Штатів, що Китай погодився надати летальну допомогу Росії, а тим не менше рішення про це не було прийнято. Тобто вони розглядали це, але не наважилися. А от від чого може залежати прийняття цього рішення зі сторони Китаю? Чи є у вас припущення? Ну, це йде велика міжнародна торговля, так би мовити. Вони торгуються з різними партнерами. Тобто зробили Росії пропозицію, зробили Сполученим Штатам якусь пропозицію, зробили Євросоюзу пропозицію. Згадаємо, що Макрон нещодавно приїжджав, і це Урсула фон дер Ляйен приїжджала в Китай, зустрічалися там на найвищому рівні. От, тобто багато відбувається такого, про що кулуарних перемовин і торгів, про які не повідомляють ЗМІ. І, відповідно, да, дуже цікаво, що Китай досі Росію не підтримав. Тобто має якісь більш вагомі інтереси, чи ніж поставляти Росії там свою бойову техніку чи озброєння. Ну, це Китай, вони будуть намагатися урвати максимальний профіт, от, і тому обирають собі найвигіднішу пропозицію. Якщо їм буде вигідно не підтримувати Росію з якихось там інших міркувань, бо вони отримують якусь там чи то компенсацію, чи якісь там інші преференції там якихось інших країн-партнерів своїх, чи там
ще не партнерів, але потенційних партнерів, то вони, звісно, Росії ніяку допомогу не нададуть. Пане Романе, дякуємо вам. Роман Пономаренко, військовослужбовець, кандидат історичних наук, військовий історик, був на зв'язку зі студією Радіо НВ. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.